Резонансне затримання. У листопаді минулого року троє квартирних крадіїв чинили опір поліцейським, які прибули на місце злочину. Зловмисники застосували бойові гранати, внаслідок цього семеро поліцейських отримали поранення. Злодіям вдалося втекти з місця подій. Вони переховувалися спочатку у Черкаській області, а наприкінці січня їх затримали вже у Києві. Це молоді чоловіки, один із Дніпра, двоє з Луганської області. Раніше служили за контрактом, але самовільно покинули військову службу. Із 2016 року їх розшукували за дезертирство. Тепер зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Особи, які скоюють квартирні крадіжки, бували випадки, коли вони там тікали, якісь чинили опір, але застосування гранат – це був перший випадок. Ну, мабуть, не тільки в Дніпропетровській області, а і в Україні. Санкція за квартирні крадіжки і покарання, які вони могли отримати, ну, зовсім різняться з тим злочином, на який вони пішли. Із 15 грудня по 15 січня на Дніпропетровщині поліція провела профілактичні заходи під назвою «Розшук». У рамках операції розшукали майже 900 осіб. Затримали понад 200 людей, які переховувалися від слідства. Також встановили місце знаходження більше ніж 500 осіб, які вважалися безвісти зниклими. Майже 90 з них – неповнолітні. Поліції вдалося встановити особи 70 невпізнаних тіл. 6 із них ідентифікували за допомогою проведення ДНК-експертизи. У середньому за добу на території Дніпропетровської області реєструють до 20 заяв про зникнення людей. У ході розшуку знаходять майже 90% зниклих. За словами представників поліції, при виникненні проблеми головне – звертатися своєчасно. У разі безвісно зникнення особи необхідно негайно звернутися до органу найближчого відділення поліції або по телефону 102. Не потрібно чекати добу, дві, три, десять, як вважають деякі з родичів. Працівники відразу розпочинають проведення розшукових заходів.